Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 5 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 49 тисяч 800 осіб ліквідовано. Танків 2068, бойових броньованих машин 4459, артилерійських систем 1157, РСЗВ, 294, засоби ППО 156. Літаків 236, гелікоптерів 206, автомобільної техніки та автоцистерн 3286, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 867, крилаті ракети 205, спеціальна техніка 107. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!